Етап словникової роботи. Укладаємо твій власний словник незнайомих слів. Спочатку ти слухаєш словникову аудіоверсію. Почувши український вислів, ти миттєво робиш паузу і кажеш свій варіант французькою мовою. Знову натискаєш паузу і слухаєш правильний переклад. Якщо вони різняться, ти записуєш тільки український варіант в колонку українських висловів і переходиш до наступного слова. Таким чином, ти укладаєш список тих українських слів, перекладу яких французькою мовою ти не знаєш. До роботи. Щороку. Chaque année. Остання. Dernière. В останній тиждень. La dernière semaine. Січень. Janvier. В останній тиждень січня. La dernière semaine de janvier. Він проходить. Il se déroule. Фестиваль. Le festival. Намальований. Dessiné. Комікс. La bande dessinée. В Ангулемі. À Angoulême. В Шаранті. En Charente. Журі. Le jury. Він щойно оприлюднив. Il vient de livrer. Список удостоєних нагороди. Un palmarès. Показовий. Représentatif. Représentative. Дуже. Très. Відкритість. Une ouverture. Міжнародний. International. Бажаний. Voulu. Обіцяний. Promu. Організація. Une organisation. Ким чим? Організацією. Par une organisation. Женевець. Le Genevois. Мешканка Женеви. La Genevoise. Батько Тітефуафа. Батько Тітеофа. Le père de Тітеф. Дієва особа. Le personnage. Білявий. Blond-blonde. Пасмо волосся. La mèche. Зі світлим пасмом волосся. À la mèche blonde. Який став. Qui est devenu. Idole. Une idole. Підліток. Un. Une. Préado. Очолити. Présider. 32 видання. La 32e édition. Японський, японська. Japonais, japonaise. Японець. Un japonais. Американський, американська. Américain, américaine. Американець. Un américain.
німецький, німецька. Allemand, allemande. Німець, un allemand. Фінський, фінська. Finlandais, finlandaise. Фіни. Des Finlandais. Лауреат премії. Le lauréat, la lauréate du prix. Альтернативний. Alternative, alternative. Без. Sans. Забувати. Oublier. Натхнення. Une inspiration. Іранський, іранська. Iranien, iranienne. Приз. Le prix de найкращий. Meilleur. Найкращий альбом. Un meilleur album. Для. Pour. Курча з чорносливом. Le poulet aux prunes. Рідко. Rarement. Відкритий. Ouvert, ouverte. Він буде відкритим. Il aura été ouvert. Також. Aussi. Від до. De à. Від манга до коміксів. Du manga au comics. Comics. Les comics. La bande dessinée. La BD. Довгий. Long, long. Довготривалий. Une longue haleine. Проходячи крізь. En passant par. Весь, вся, всі. Tout, tout. Toute, toute. Усі. Toutes les. Грань, площина. La facette. Європейський. Européen, européenne. Відображення, відбиток. Le reflet. Культурний. Culturel. Культурне різноманіття. La diversité culturelle. Сучасний. D'aujourd'hui. Комплект. Un ensemble. Він був оприлюднений. Il a été dévoilé. У четвер увечері. Jeudi soir. Театр Ангулема. Le théâtre d'Angoulême. Перед. Devant. Численний. Nombreux, nombreuse. Велика аудиторія. Une assistance nombreuse. У присутності. En présence de. Зокрема. Notamment. Ministre. Le ministre. Молодь.
la jeunesse. Спорт, les sports, що відноситься до громадських організацій. Associatif, associative, громадське життя. La vie associative, церемонія. La cérémonie, він дозволив. Il a permis, передати, висловити. Exprimer, момент. Un moment, зворушливий. Émouvant, émouvante, інші. D'autres, щирий, щира. Franc, franche, відвертий жарт. Une franche drôlerie. Як. Comme. Вистава. La prestation. Сповнений. Plein, pleine. Невинність. Une innocence. Гумор. Un humour. Дитяче журі. Le jury d'enfants. 7-8 років. 7-8 ans. Який перемежовується. Ponctué de. Все. Іменник. Le tout. Музична коротка інтермедія. Une parenthèse musicale. Офіційний. Officiel. Окрім. Outre. Приз. Le prix. Почесний приз. Un prix hommage. Його було вручено. Il a été rendu à японський майстер. Le maître japonais. Що приїхав для. Venu pour. Який приїхав спеціально. Venu spécialement. Що приїхав з Японії. Venu du Japon. Для участі у. Дієслово. Participer à. Дизайнер. Le dessinateur. Сценарист. Le scénariste. Легендарний. Mythique. Головний редактор. Le rédacteur en chef. Щомісячний. Mensuel. Назва журналу коміксів. Le Charlie. Mensuel. В 70-х роках. Dans les années 1970. Він є переможцем. Il est le lauréat. Переможець 2005 року. Le lauréat 2005. Великий. Grande. Grand Prix. Le Grand Prix. Місто Ангулем. La ville d'Angoulême. Тепер ти в свій словничок
переписуєш нові для себе відповідні французькі вислови. До роботи. Тепер ти переходиш до вивчення нових слів. Вивчивши впевнено вирази, ти зафарбовуєш одну клітиночку між французькою і українською версією вивченого виразу. Це сигнал для тебе, що цей вислів тобі підкорився.